Сьогодні патрульні поліцейські з лазерним радаром працюють на трасі М-12 Стрий-Знам'янка у населеному пункті Прибузьке. Водій автомобіля «Деолану», з котрого зупинили за перевищення швидкості на 20 кілометрів, зі знімальною групою спілкуватися відмовився. Водій БМВ перевищив швидкість руху у населеному пункті. Ну, у мене нема підстав не довіряти цим людям у формі. Кажуть так. Думаю, що я перевищив. Думаю, ну, зараз я думаю, вони ж мені покажуть на радарі це все діло, де написано мій номер, моя швидкість. Зараз подивимось. Після перегляду радару чоловік визнав перевищення швидкості. Все зрозуміло, все ясно. У вас претензії якісь є до швидкості? Жодних. Навпаки, жаль, що я нарушив ці правила, звісно, а за їхню працю тільки вдячний. Відео і фото неможливо стерти з пристрою трукам, каже інспектор патрульної поліції Віктор Пиріжок. Кожне правопорушення, а саме перевищення швидкості, яке було зафіксовано на даний пристрій, йому надається окремий обліковий номер. Тобто воно закріплено за конкретним номером. І видалити дане відео неможливо. Вирізати будь-які уривки з нього також неможливо. Грубо кажучи, від початку перевищення швидкості до моменту, коли автомобіль доїжджає, робиться фотографія і воно вже фіксується. Далі наступне порушення йде за іншим порядковим номером. На Хмельниччині працює три труками, каже Людмила Чернилевська. За частиною першої статті 122, це коли перевищення встановлених обмежень швидкості руху більше як 20 км за годину, тоді накладається штраф у сумі 255 гривень. У разі, якщо встановлені обмеження швидкісного режиму більше як водій порушує більше як на 50 км за годину, тоді сума штрафу становить 510 гривень. Вимірювачі швидкості трукам в області застосовують з 11 лютого 2019 року. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.